За звання чемпіона світу з футболу у Тернополі зійшлися 7 команд – українці з Канади, Румунії, Польщі, Придністров'я, Естонії, Білорусі та Іспанії. До них 8-ї долучилася команда міської ради, аби сформувати дві повноцінні групи. Відкрили змагання поєдинком канадців та естонців. Обидві команди вже грали на чемпіонаті світу ще у минулому році. До цьогорічного турніру підготовленішими виявилися естонці, які перемогли суперників з рахунком 5-1. Тільки три чоловіка зараз того складу, що воротар, бомбардир і другий воротар. А так всі молоді, які грають в нас, в мене в команді, на першій з Естонії. У інших матчах, які окрім центрального стадіону проходили на футбольних полях педуніверситету та у парку Топільче, рахунки також розгромні. Придністров'я, яке минулоріч перемогло у першому чемпіонаті світу, успішно дебютувало, перегравши українців з Іспанії 7-0. Білорусь 0-6 поступилася міській раді Тернополя. Румуни із рахунком 5-0 переграли поляків. Попереду іще два змагальні дні. Фінал чемпіонату світу серед команд українських діаспор заплановано на 29 серпня. Окрім цього, на діаспорі чекає і культурна програма. Ми ще організуємо певні екскурсії по Тернополі, Зарваниця, Лавра і по тих місцях, котрі запам'ятаються для всіх гостей Тернополя. Водночас Єгор Бокій, який очолює оргкомітет чемпіонату світу з футболу між українськими діаспорами, відзначив цьогорічну організацію змагання як дуже хорошу. Організаційні моменти, звичайно, це є фінанси. І ця сама велика проблема, котра нарешті, і я думаю, що з наступними приїздами нашими власне до України, до Тернополя, буде також вирішуватися, як і зараз вирішилося, за рахунок підприємців, Ліги підприємців з Тернополя, з української справи. Ну і не обійшлося, звичайно, без обласної федерації Тернопільської області і без мера міської ради, котра так само нам допомогла. Раніше планувалося, що чемпіонат світу проводитиметься почергово у різних містах України. Втім, наразі найкраще піти на зустріч діаспорянам вдалося Тернополю, який вдруге поспіль приймає змагання.